Моє вітання всім, хто разом з нами на телеканалі ЕКО-ТВ. Ви дивитесь інформаційний випуск новин у студії з вами Вікторія Федоренко. Що відбувається в Україні і як живе світ? Про це сьогодні у нашому випуску. І як завжди на початку, коротко про головні події дня. Свято першого дзвоника, які поради щодо організації початку навчального року запропонували у Міністерстві охорони здоров'я. Зустріч президента України Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена планується на 1 вересня. Кабінет міністрів затвердив порядок діяльності Національної гвардії щодо припинення масових заворушень. «Нафтогаз України» збільшив ціну на газ для населення. Скільки будемо платити? Пенсії в Україні зростуть. Кому і як підніматимуть виплати? В уряді за гроші від Міжнародного валютного фонду хочуть збільшити соціальні виплати. Про що саме йдеться? Міжнародний день зниклих людей привертає увагу громадськості до глобальних проблем терору, викрадень і незаконного затримання людей. Скільки нагород і золотих медалей завоювали наші українські спортсмени на Паралімпіаді у Токіо? Наближається 1 вересня – День знань. Щоб запобігти поширенню COVID-19, Міністерство охорони здоров'я України пропонує розглянути різні варіанти організації початку 2021-2022 навчального року і дотримуватися обмежувальних протиепідемічних заходів, казали у Міністерстві охорони здоров'я. Також наголосили, урочистості та лінійки на честь 1 вересня для закладів освіти не є обов'язковими, а рішення проводити святкові заходи чи ні і в якому форматі залишається за адміністрацією шкіл. Однак, якщо школи вирішили все ж таки організовувати святкові урочистості, рекомендовано дотримуватися певних порад. Якщо передбачається традиційне свято першого дзвоника, урочиста лінійка, організовувати урочистості просто неба на подвір'ї школи чи спортивному майданчику та уникати утворення натовпу, дотримуватись дистанції і максимально скоротити час проведення заходу. Якщо обрано альтернативний формат проведення свята першого дзвоника, який не передбачає скупчення дітей, тоді організувати святкування у межах кожного класу окремо. МОЗ при цьому наголосило на необхідності дотримання вимог, встановлених Кабінетом міністрів, та протиепідемічних заходів, затверджених постановами Головного державного санітарного лікаря України для дошкільних закладів та закладів освіти. Зустріч президента України Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена перенесена на 1 вересня, повідомила Українська служба «Голосу Америки». Як повідомляється на сайті видання, інформацію про перенесення дати зустрічі лідерів двох країн Українській службі «Голосу Америки» підтвердили у Білому домі. Зазначається, що за попереднім планом зустріч президентів мала відбутися 31 серпня. У виданні наголосили, що дату прийому Володимира Зеленського у Білому домі переносять уже вдруге. Спочатку зустріч з президентом Байденом повинна була відбутися 30 серпня. Проте згодом план змінили. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, це сталося у зв'язку із розширенням програми візиту. Із послом України в Сполучених Штатах Америки Оксаною Маркаровою напередодні візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки поспілкувався «Голос Америки». У студії з Мирославою Гонгадзе говорили про актуальні теми – виклики у відносинах Києва та Сполучених Штатів Америки, боротьбу з корупцією та довіру між адміністраціями, економічну дипломатію і про важливість зустрічі президентів двох країн. Визит нашего президента будет другим всего визитом. Это будет очень важная встреча, но я очень рада, что президент Зеленский уделяет большое внимание нашему будущему членству в НАТО. Это вопрос, который мы для себя как страна решили однозначно. Место Украины в Европейском Союзе и место Украины в НАТО. Не буду раскрывать всех деталей визита президента, но очень важно, что он будет насыщенным. Понимаю, что после визита у нас и наших коллег в Украине будет очень много работы, чтобы реализовать те планы, которые обсудят президенты. Первое,
Первое, что я почувствовала, когда начала работать на должности посла, насколько сильная у нас двухпартийная поддержка в США. Мне кажется, это большое достижение Украины, несмотря на те вопросы, в которые Украину пытались втянуть. Наша цель – развивать и беречь эту двухпартийную поддержку. У меня нет ощущения, что мы утратили доверие. Отримана від Міжнародного валютного фонду безповоротна допомога обсягом 2,7 мільярда доларів має дозволити збільшити соціальні виплати українцям. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Україна отримала від Міжнародного валютного фонду понад 2,7 мільярда доларів безповоротної допомоги. Ці кошти є частиною розподілу в межах підтримки країн-учасниць МВФ у відновленні економіки від негативних наслідків пандемії. Отримана фінансова допомога сприятиме макроекономічній стабільності, а також дасть можливість збільшити соціальні виплати громадянам, наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. «Нафтогаз» підняв ціну на газ для населення. Компанія на вересень встановила ціну на газ для споживачів, які отримують паливо від постачальника «Останньої надії» на рівні 12 гривень за кубометр. Про це повідомляється на сайті компанії. Встановлена ціна на 22 копійки вища за тариф, що діяв у серпні. Відповідно, нова ціна 12 гривень за кубометр буде поширюватись на цих споживачів у вересні, а з наступного місяця знову зміниться. Зараз «Нафтогаз України» у якості постачальника «Останньої надії» на ринку газу обслуговує майже 600 тисяч домогосподарств. Річний фіксований тариф «Нафтогазу України» для населення становить 7,96 гривень за кубометр. До кінця цього року в Україні будуть тричі підвищувати пенсії. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. З 1 жовтня цього року будуть проведені додаткові адресні виплати у розмірі 400 гривень пенсіонерам, які досягли віку від 75 до 80 років. Мінімальна пенсія для цих пенсіонерів становитиме 2500 гривень. З 1 грудня цього року мінімальна пенсія для пенсіонерів, які досягли 65 років, буде збільшена до 2600 гривень. Головна умова для отримання надбавки – необхідний трудовий стаж. Для жінок потрібен стаж 30 років, для чоловіків – 35. Зростання пенсії відбудеться за рахунок збільшення мінімальної зарплати з 6 тисяч гривень до 6,5 тисяч гривень. Також з 1 грудня цього року збільшиться мінімальний прожитковий мінімум. У зв'язку з цим мінімальна пенсія в Україні зросте з 1854 гривень до 1934 гривень. В цей же період підвищать доплати за понаднормовий стаж. В Україні станом на ранок понеділка зафіксовано 749 нових випадків захворювання COVID-19. Одужали 291 людина, 18 померли, повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. Днем раніше повідомлялося про 1906 нових підтверджених випадків COVID-19. Усього за період пандемії в Україні захворіли 2 284 940 осіб. Одужали 2 206 683 особи. Летальних випадків 53 738. За останню добу найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстровано у Києві, Чернівецькій, Дніпропетровській, Одеській і Тернопільській областях. Кабінет міністрів України затвердив порядок організації діяльності та взаємодії Національної гвардії з уповноваженими органами державної влади та органами місцевого самоврядування щодо припинення масових заворушень. Такий порядок діє у мирний час, крім періоду надзвичайного стану.
У постанові зазначається, що основним суб'єктом, на який покладається припинення масових заворушень, є Національна гвардія. Іншими суб'єктами – Національна поліція, Державна прикордонна служба, Служба безпеки України, Військова служба правопорядку у Збройних силах, Державна служба з надзвичайних ситуацій, місцеві держадміністрації та органи місцевого самоврядування. За наявності інформації про можливі порушення громадського порядку, Національна гвардія організовує і проводить спеціальні операції з припинення масових заворушень, а також забезпечує керівництво та координацію діяльності сил і засобів правоохоронних органів, залучених до цієї спецоперації. Національна поліція, у свою чергу, забезпечує громадський порядок та усуває загрози життю і здоров'ю фізичних осіб і публічній безпеці, що виникли у нас слідок масових заворушень. Ще один український військовий отримав поранення внаслідок обстрілу позицій Збройних сил України на Донбасі. Російські найманці на Донбасі знову відкрили вогонь по позиціях Збройних сил України в зоні проведення операції об'єднаних сил, повідомляє прес-служба. Минулої доби збройні формування Російської Федерації вчергове здійснили обстріл позицій захисників України у смузі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ». В результаті ворожого обстрілу військовослужбовець об'єднаних сил дістав поранення, йдеться у повідомленні. Воїнові надано медичну допомогу, його евакуювали до лікувального закладу. Стан здоров'я військовослужбовця задовільний. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону спільного центру контролю за координацією питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Станом на 7 годину ранку 30 серпня зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Біля Новозванівки ворог обстріляв наші позиції зі станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також великокаліберних кулеметів. За поточну добу втрат серед військових об'єднаних сил немає. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ, застосувавши встановлений координаційний механізм. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден розпорядився виділити Україні допомогу у розмірі до 60 мільйонів доларів за рахунок коштів Пентагону. Про це йдеться у меморандумі, поширеному прес-службою Білого Дому. Наявною у мене, відповідно до Конституції Сполучених Штатів Америки, владою, я делегую державному секретареві повноваження направити до 60 мільйонів доларів на оборонні вироби та послуги Міністерства оборони, а також на військову освіту і підготовку для надання допомоги Україні, йдеться у меморандумі. Рішення про виділення додаткової допомоги Україні Байден прийняв напередодні запланованої в Вашингтоні зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Як заявили раніше речниця Білого Дому Дженніфер Псакі, візит підтвердить непохитну підтримку Сполученими Штатами суверенітету і територіальної цілісності України перед триваючою агресією Росії на Донбасі і в Криму. Наш випуск триває. Далі детальніше про події за межами нашої країни. Владислав Бугайов, вітаю. Вітаю, Вікторія. Отже, перейдімо до огляду останніх міжнародних новин. Уряди Сполучених Штатів Америки і понад 90 держав світу у неділю 29 серпня опублікували спільну заяву з приводу евакуації з Афганістану, у якій висловили твердий намір докласти всіх зусиль, щоб їх громадяни, а також афганці, які працювали з ними, і люди з груп ризику могли й надалі вільно виїжджати в пункти призначення за межами Афганістану. Документ схвалила і влада України.
Ми отримали запевнення від Талібану, що всі іноземні громадяни і всі афганські громадяни, які отримали дозволи на поїздки від наших країн, зможуть безпечно і організовано пройти в пункти відправлення і виїхати за межі країни, наголошується у заяві. Там також йдеться, що уряди цих країн будуть і далі видавати проїзні документи певним групам афганців і очікують від Талібану, що вони зможуть виїхати у відповідні країни. Заяву, зокрема, підписали уряди Сполучених Штатів Америки, Естонії, Грузії, Казахстану, Киргизстану, Латвії, Литви, Молдови та України, інших країн світу. А також Верховний представник Європейського Союзу з міжнародних справ і Генеральний секретар НАТО. У низці країн Талібан визнано терористичною організацією. У Сполучених Штатах Америки заявили про намір закрити дипломатичну місію в Афганістані. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен допустив, що після виведення військ з Афганістану Штати не збережуть посольство в країні. Держсекретар стверджує, що з боку Сполучених Штатів залишиться в силі зобов'язання продовжувати надавати допомогу тим людям, які хочуть покинути Афганістан, і які не встигли виїхати до 1 вересня. Цитую, «У нас є способи і механізми, які можуть полегшити виїзд людей з Афганістану, якщо вони вирішать виїхати». Також Ентоні Блінкен сподівається, що Талібан виконає обіцянку зберегти кордони відкритими після 31 серпня. По Сполучених Штатах Америки вдарив найпотужніший в історії Сполучених Штатів Америки ураган. Це стихійне лихо носить назву Іда та може стати найпотужнішим в історії американського штату Луїзіана за останні півтора століття. Поки що ураган класифікований як тропічний шторм четвертої категорії, але цілком ймовірно, що його категорію скоро підвищать. Швидкість поривів вітру Іди поки що сягає понад 240 км на годину, тоді як п'ята категорія починається від 250 км на годину. Першим на шляху урагану опинилося місто Гранд-Айл. За ним знаходиться Новий Орлеан, більшість жителів якого вже евакуювалися і не дарма. Від самого ранку тут дме вітер зі швидкістю понад 110 км на секунду. Низку районів вже попередили про можливі затоплення. Вода може піднятися до 2,7 метра. Примітно, що шторм вдарив по узбережжю Луїзіани на 16-ту річницю урагану Катріна, який призвів до загибелі 1833 осіб і збитків на суму понад 100 мільярдів доларів. Місцеві чиновники закликають всіх, хто вирішив перечекати негоду в місті, залишатися вдома. Ті, хто дослухався до її слів, вже посилено готуються зустрічати стихію, забиваючи усі вікна. Влада Сербії ухвалила рішення закрити найбільше нелегальне звалище в Європі. Це сталося через 3 тижні після пожежі на сміттєвому полігоні в селищі Вінча. Воно розташоване в 18 кілометрах від Белграда, столиці Сербії, і недалеко від річки Дунай. Щодня туди привозили більше як 1500 тонн побутових відходів і понад 3000 тонн будівельного сміття. Звалище не тільки поширювало сморід над історичною частиною Балканського півострова і забруднювало води Дунаю. Велика концентрація метану, який виділяється при розкладанні сміття, часто призводила до займань. Остання велика пожежа сталася цьогоріч 7 серпня. Вогонь поширився на територію у 5 гектарів, а дим від нього огорнув Белград і околиці. Після численних протестів сербських екоактивістів міністр охорони навколишнього середовища Ірена Вуйович оголосила про закриття звалища. Вона додала, що територію розрівняють і усунуть ризики сувів, а до 2023 року в цьому ж районі буде відкрито новий полігон із сучасними технологіями утилізації. Його побудує франко-японський консорціум. На територію колишнього звалища з'являться сміттєспалювальний завод і підприємство з переробки відходів в енергію.
Учені відкрили те, що вважається найбільш північною ділянкою суші в світі – острів на північ від Гренландії, який ще не отримав назви та невдовзі може бути поглинений морською водою. Дослідники натрапили на шматок суші під час експедиції в липні і спочатку подумали, що досягли Оодаак – досі найпівнічнішого острова на планеті. Нам повідомили, що у моєму GPS-навігаторі сталася помилка, яка змусила нас повірити в те, що ми перебуваємо на острові Оодаак, сказав голова місії Мортен Раш з факультету наук про землю і управління природними ресурсами Копенгагенського університету. Насправді ми виявили новий острів далі на північ, відкриття, яке лише трохи розширює королівство Данії, додав він. Ніхто не знає, як довго він залишатиметься. У принципі, він може зникнути, як тільки вибухне новий потужний шторм, зазначив він. У заяві Копенгагенського університету йшлося, що острів ще не названий. Це найпівнічніша точка Гренландії і одна з найбільш північних точок суші на Землі. До кінця століття вимре до 95% флори і фауни поверхневого шару океану, якщо людство не візьме під контроль свій вуглецевий слід. Дослідники із Сполучених Штатів Америки з'ясували, який вплив вуглецеве забруднення вже має на довкілля і спрогнозували вплив викидів до кінця століття. Клімат поверхневого шару океану визначається температурою і кислотністю води, а також концентрацією мінералу арагоніту, тобто карбонату кальцію. З нього молюски формують перламутрову частину своїх черепашок. Зміни в цих параметрах можуть похитнути тонку екосистему. Дослідники змоделювали зміни в кліматі світового океану для трьох періодів часу – початку 19 століття, кінця 20 і кінця 21 століття. А потім спрогнозували два сценарії. Перший передбачає зростання викидів парникових газів до 2050 року, за яким викиди знижуються протягом решти століття. У другому сценарії викиди продовжать рости протягом наступних 80 років. Відповідно до м'якого сценарію, 36% організмів з поверхні океану зникне до 2100 року. У жорсткому сценарії, в якому викиди продовжують рости, не виживуть 95% викидів. Клімат поверхневого шару океану майже не змінювався у 20 столітті, але до 2100 року він зміниться у 82% поверхні океану. З'являться теплі моря з підвищеною кислотністю і меншим вмістом мінералів. Уже зараз багато морських видів змістили свої ареали, повідомляє дослідження, опубліковане в журналі Nature Scientific Reports. Добрицький зоопарк, що у Болгарії, допоможе пережити зиму старим лелекам, які через свій вік не можуть дістатися до Африки. Під опіку закладу вже потрапили 6 птахів. Їх підібрали біля дельти Дунаю, звідки лелеки зазвичай починають свою подорож у теплі краї. Передусім птахів обстежують ветеринари, потім їх розмістять у спеціальних вольєрах, де забезпечать комфортне перебування на території зоопарку в холодну пору року. Після закінчення зимівлі лелеки залишаться в Добричі. Працівники зоопарку продовжать стежити за птахами, забезпечуючи їм гідну старість. Завдяки місцевим жителям, які допомагають виявляти старих лелек біля берегів Дунаю, нові птахи будуть регулярно поповнювати ряди підопічних зоопарку. Національне аерокосмічне агентство Сполучених Штатів Америки НАСА запланувало у 2028-2030 роках дві місії на Венеру. Вона друга за віддаленістю від Сонця – планета Сонячної системи. Вони стануть першими для Сполучених Штатів після більш як 30-річної перерви. Про це заявив заступник адміністратора НАСА з науки Томас Зурбухен. Зазначає, що на кожну експедицію НАСА витратить майже 500 мільйонів
мільйонів доларів. Після проведення експертного оцінювання концепції місій на Венеру, агентство обрало дві – «Давінчі Плюс» і «Верітас». Місія «Давінчі Плюс» – дослідити склад атмосфери Венери. Учені НАСА хочуть зрозуміти, як атмосфера планети формувалася і розвивалася, а також визначити, чи був на Венері коли-небудь океан. Завдання другої місії «Верітас» – картувати поверхню Венери для визначення геологічної історії планети. Учені також хочуть з'ясувати причини кардинальних відмінностей Венери від Землі. Вражає, як мало ми знаємо про Венеру, але сукупні результати цих місій розкажуть нам про планету. Від хмар у її небі через вулкани на її поверхні аж до самого ядра. Це буде так, якби ми заново відкрили планету, підкреслив учений програми НАСА Том Вагнер. На цьому у мене все. Продовжить випуск Вікторія Федоренко. Дякую, Владиславе. 30 серпня – це Міжнародний день зниклих людей, організованих під егідою ООН у 2011 році і покликаний привернути увагу громадськості до глобальних проблем терору, викрадень і незаконного затримання людей. День встановлений згідно з резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 21 грудня 2010 року за активної підтримки міжнародних правозахисних організацій та Червоного Хреста. Щоправда, це питання понад півстоліття порушувалося перед відповідними установами ООН представниками Латиноамериканської федерації, родичів зниклих безвісти людей. З огляду на війну на сході України та російську окупацію Криму, Міжнародний день жертв насильницького зникнення набув актуальності і для України. Звичайною справою стала практика викрадення російськими спецслужбами людей у Криму, насильницьке зникнення українських активістів на окупованих сепаратистами територіях Донбасу, порушення прав людини на непідконтрольних Україні територіях. І в Україні досі не створили реєстр зниклих безвісти людей. Інформаційний випуск на ЕКО-ТІВІ продовжить Наталя Герун з детальними розповідями про те, що ж відбувається в регіонах нашої країни. Вітаю. Рада вітати. Тож далі детальніше про ситуацію в регіонах. Мерія Львова не рекомендує школам збиратися на урочисті лінійки з нагоди 1 вересня. Про це інформує прес-служба Львівської міської ради. Згідно із повідомленням, наразі Львів перебуває у зеленій карантинній зоні, тому всі навчальні заклади розпочинають навчальний процес очно. За словами мера міста Андрія Садового, Львів вже давно відмовився від традиційних лінійок на 1 вересня. Кожна школа самостійно продумує, як гідно провести перший день нового навчального року. Окрім того, не треба забувати, що коронавірус не зник, і динаміка зараз не є доброю, тому треба бути обережними. У нашій лікарні швидкої медичної допомоги за останні 3 тижні подвоїлася кількість хворих на COVID-19. Тому не варто збиратися разом великими громадами, порадив міський голова. Обмеження руху поїздів у Донецькій області продовжено до 3 вересня. Про це «Укрзалізниця» повідомляє у телеграм-каналі. Поїзд «Київ-Авдіївка» курсуватиме до Покровська. Приміські поїзди та потяг «Дніпро-Авдіївка» курсуватимуть до станції Очеретине. В «Укрзалізниці» закликають пасажирів уважно слухати оголошення на вокзалах і стежити за оновленням інформації на офіційному сайті компанії. Нагадаю, 28 серпня російсько-окупаційні війська здійснили обстріл цивільної інфраструктури Авдіївки. Були поранені 8 українських військовослужбовців. Через обстріл рух поїздів на Донеччині тимчасово обмежений. Патрульні поліцейські з різних міст України посилено охоронятимуть правопорядок в Умані на час святкування Розгашана – юдейського Нового року. Понад півсотні патрульних поліцейських Черкас, Києва, Дніпра, Житомира, Вінниці та Одеси протягом 2 тижнів забезпечуватимуть безпеку як місцевих жителів, так і іноземних гостей під час святкування Розгашана. Йдеться в повідомленні поліції. Черкаська поліція готова до забезпечення
забезпечення публічного порядку і безпеки громадян в Умані. І наразі правоохоронці несуть службу у посиленому режимі, інформують правоохоронці. Цього року святкування Розгашана триватиме із 6 по 8 вересня. В Умані очікують прийняти 50 тисяч хасидів. У Чернівцях півтори сотні людей взяли участь у забігу пам'яті «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Стартував забіг на Театральній площі. У ньому взяли участь і люди старшого віку, і молодь, і діти. Цього року у забігу зареєструвалися 154 учасники. Кожен учасник мав пробігти обрану ним дистанцію із закріпленим на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка віддала життя в боротьбі за територіальну цілісність України. Учасники кажуть, що забіг – це національний рух вшанування пам'яті полеглих воїнів, а також можливість пробігти за кожного з тих, хто захищав країну, подякувати та підтримати близьких наших героїв. Чернівці беруть участь у всеукраїнській акції вже третій рік поспіль. Військовий з Одеси встановив рекорд України, розгорнувши в небі найбільший прапор. Підполковник Військово-морських сил Збройних сил України Анатолій Глиненко встановив національний рекорд у номінації «Найбільша площа прапора України, розгорнутого парашутистом в повітрі». Він розгорнув у повітрі над Києвом прапор України довжиною 31 метр і завширшки майже 17 метрів. Загальна площа стяга сягнула майже 530 квадратних метрів. Рекорд зафіксовано представниками Національного реєстру рекордів України. Також вчора Київ накрила потужна злива з грозою. Дощ тривав практично всю ніч. Сьогодні користувачі соціальних мереж діляться знімками і відео грози. Моторошна краса. Не в сенсі дуже красива, а в сенсі страшна до тремтіння, пишуть користувачі телеграм-каналу. У столиці пройшла гроза, вирував сильний вітер. В результаті зливи центр столиці виявився повністю затопленим. Після зливи вулицями можна було плавати. Також була підтоплена станція метро Героїв Дніпра. Вестибюль був закритий на вхід і вихід. Такими були сьогодні новини з регіонів. Випуск продовжить Вікторія Федоренко. Вам слово. Дякую, Наталю. Україна виборола 12-те золото на Паралімпіаді у Токіо. Крім того, українські спортсмени виборили ще 2 срібла та бронзу. Марина Литовченко стала паралімпійською чемпіонкою з настільного тенісу серед жінок у класі 6. У Токіо також відбувся фінал стрільби пневматичної гвинтівки із 10 метрів серед чоловіків. У фіналі участь брали 2 українці – Андрій Дорошенко та Юрій Стоєв. Дорошенко посів 2 місце, Стоєв – 8. Ірина Щетник виборола бронзу стрільби з пневматичної гвинтівки із 10 метрів серед жінок. Віктор Дідух став срібним призером з настільного тенісу серед чоловіків у класі 8. Львівський легкоатлет Роман Павлик став володарем бронзової медалі у 6-й день. Це вже 52-га нагорода українців на іграх 2020. І усього у наших спортсменів 12 золотих, 26 срібних та 14 бронзових медалей у змаганнях 16-ї літньої паралімпіади у Токіо. Тож привітаємо наших спортсменів із такою довгоочікуваною непростою перемогою. Дякую за увагу. На завершення випуску прогноз погоди. Зустрінемось. Вітаю. Це прогноз погоди на ЕкоТВ з Анною У. Далі поговоримо про погоду в Україні на 31 серпня. В останній день літа в Україні продовжиться прохолодна погода у західних, частково північних та центральних областях. Там середня температура становитиме плюс 23 градуси тепла в день, вночі ж стовпчики термометра показуватимуть осінні 10 градусів з позначкою плюс. Західні області разом з Києвом вирішили не чекати приходу останньої пори року, тому там вже зараз можна сповна насолодитися прохолодою, якщо ви, звісно, її чекали.
У той час в певних центральних областях на півдні та на сході нашої країни стовпчики термометрів покажуть до плюс 31 градуси вище нуля в день, а вночі 18-21 градус вище нуля. Отже, далі поговоримо детальніше про погоду в регіонах нашої країни. На заході у вівторок 31 серпня буде хмарно та прохолодно. Місцями пройдуть дощі. У Львові сонце не з'являтиметься на небі протягом всього дня. Майже 100% у цьому регіоні пройдуть дощі. Середня температура повітря становитиме до 18 градусів з позначкою плюс в день та до 10 градусів тепла уночі. У Тернополі стовпчик термометра в день покаже 20 градусів тепла та 11 градусів вище нуля вночі. Також це буде один з небагатьох регіонів, де протягом дня на небі іноді з'являтиметься сонце. Загалом в північній частині західних регіонів середня температура становитиме 19 градусів вище нуля в день та плюс 11 градусів уночі. У південній частині заходу цього дня очікується така ж сама хмарна дощова прохолодна погода. В Івано-Франківську жителям не слід перейматися через дощі, на відміну від чернівчан, яким слід готуватися до майже постійної зливи протягом дня. Температура у Франківську становитиме 21 градус вище нуля в день. В Чернівцях же – до плюс 22 градусів. Вночі температура опуститься до 12 і 13 градусів тепла відповідно. В Ужгороді переважатиме хмарна погода. Лише іноді сонце виходитиме з-за хмар. У цьому регіоні в день слід очікувати мінімальної для України цього дня температури та сильних дощів. Температура, в свою чергу, становитиме 11 градусів тепла уночі та 17 градусів з позначкою плюс в день. Для прикладу, жителі Сходу України вночі побачать на стовпчиках термометрів плюс 25 градусів тепла. Але про це поговоримо трішки пізніше. У північних областях України 31 серпня у половині регіонів триматиметься мінлива погода. У Сумах очікується до плюс 30 градусів вище нуля в день та до 22 градусів тепла уночі. Проте це не заважатиме сильним зливам окутати цей регіон. У Житомирі очікується виключно сонячна погода. Синоптики передбачають до 23 градусів вище нуля, а вночі плюс 14 градусів. У Чернігові цього дня буде хмарно, ймовірні короткочасні дощі у другій половині дня. Температура становитиме до 24 градусів вище нуля в день та до 17 градусів тепла уночі. На сході нашої країни очікується традиційно спекотна погода. Проте, незважаючи на це, тут все одно дощитиме вперше за довгий час. У Харкові погода буде мінливою, проте більшу половину дня литиме дощ. Термометри покажуть до плюс 31 градуси вище нуля. В інших областях, таких як Луганська та Донецька, сонце так само на небі буде весь день чергуватися з хмарами. Передбачається 31 градус тепла в день та 24 градуси з позначкою плюс уночі в середньому. Сезон відпусток підходить до завершення, проте південні області з цим твердженням до кінця не згодні. Тут у всіх областях буде безхмарно та сонячно. Повітря в середньому прогріється до 30 градусів тепла в день та до 23 градусів з позначкою плюс уночі. У Херсоні вночі плюс 23, день плюс 31. Одеса та Сімферополь своїми погодними умовами будуть ідентичні. В середньому температура повітря становитиме плюс 29 градусів вище нуля в день та плюс 20 градусів уночі. Погода у Миколаєві буде такою ж. Запоріжжя в останній день літа покаже до плюс 31 градуси тепла в день та плюс 24 градуси уночі. Центральні регіони нашої країни цього дня матимуть порівняно нейтральну до сусідніх регіонів погодну ситуацію.
не занадто спекотно і не занадто прохолодно. У Кропивницькому буде сонячно лише у другу половину дня. Опадів не передбачається. Температура повітря становитиме плюс 29 градусів вище нуля в день та 20 градусів з позначкою плюс вночі. У Вінниці цього дня буде від плюс 14 вночі до плюс 23 в день. Очікується невелика хмарність. У вівторок 31 серпня у єдиному центральному регіоні буде сонячно весь день. А саме у Дніпрі сонце знаходитиметься на небі зранку і до вечора. Максимальна температура 31 градус з позначкою плюс в день, а мінімальна 23 градуси вище нуля вночі. Синоптики повідомляють, що у столиці в останній день літа очікується помірна погодня ситуація. Вранці у Києві прийде невеликий дощик, а потім зливи нарешті відступлять. Проте ненадовго. Отож, синоптики радять містянам не відкладати парасольку у довгу скриню. Температура повітря вночі плюс 17, вдень плюс 22. Вітер у першу половину дня буде північно-західним. У другу ж половину дня слід очікувати західного напрямку вітру. Швидкість вітру становитиме 4-6 метрів на секунду. Це був весь прогноз погоди на 31 серпня. З вами була Анна У. До нових зустрічей!